У Донецьку знову гинуть мирні жителі. Бойовики не припиняють гатити по Куйбишевському і Київському районах. Під час артобстрілу загинув чоловік. Ще четверо донечан з важкими пораненнями у лікарнях. За повідомленням міської ради, у результаті влучення снарядів і пожеж зруйнована ціла низка житлових будинків. Комунальники, не покладаючи рук, відновлюють газотранспортні мережі. На цей час без газу майже 3 тисячі помешкань.